Повірив додзвонювачам та став жертвою афери. Псевдооператор мобільного зв'язку ошукав тернополянина. Він повідомив потерпілому про технічні несправності і про те, що його мобільний номер протягом декількох годин буде заблоковано. Чоловіка попросив придбати новий стартовий пакет, аби він мав змогу в подальшому користуватися послугами зв'язку. Останній без вагань зробив всі вказівки шахрая. Та це ще не закінчення історії. Напередодні до тернополянина зателефонував нібито представник фінансової установи. Додзвонювач попросив повідомити реквізити банківського рахунку. Вже через декілька днів потерпілий зрозумів, що його ошукали, адже аферист оформив на нього кредит на суму 4 тисячі гривень. За фактом шахрайства у поліції відкрили кримінальне провадження. На дорогах Тернопільської області за 9 місяців цього року трапилося 1999 дорожньо-транспортних пригод, 449 аварій з потерпілими, в яких 52 людини загинуло, а 601 отримала травми. Найпоширеніше ДТП – зіткнення автомобілів, наїзд на перешкоду або на припаркований транспорт. Найчастіше гинуть люди під колесами автівок при зіткненнях та перекиданнях авто. Однією з найпоширеніших причин настання дорожньо-транспортної пригоди є необрання водієм безпечної швидкості руху, тобто такої швидкості, яка б йому допомогла вчасно зреагувати на небезпеку для руху, а відповідно і уникнути дорожньо-транспортної пригоди та настання її наслідків. Порушення правил маневрування, перевищення швидкості, недотримання та виїзд на смугу зустрічного руху, а також перехід дороги у невстановленому місці – основні правила, якими нехтують як водії, так і пішоходи. За січень-вересень у аваріях загинув 21 пішохід, а 109 перехожих з травмами різного ступеня складності доправили до лікарні. Ще одна причина автопригод – погані дороги та недостатньо освітлення проїжджої частини. Виявлення нетверезих водій – один із пріоритетних напрямків роботи поліції Тернопільщини. Цього року слідчі зареєстрували вже 103 аварії через їзду в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. 19 ДТП з потерпілими, в яких травмувалося 24 людини. За 10 місяців правоохоронці оформили 1303 адмінпротокола згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хочу звернути увагу водіїв на те, що у 2021 році законодавство посилив відповідальність за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило тілесні ушкодження особи або їх загибель. До прикладу, якщо особа у стані алкогольного сп'яніння чинила дорожньо-транспортну пригоду, де загинула особа, тоді санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Якщо не у стані алкогольного сп'яніння, тоді від 3 до 8 років позбавлення волі. Нерідко внаслідок ДТП травмуються та гинуть діти. Основну групу ризику дитячих дорожньо-транспортних пригод складають діти віком від 7 до 14 років. Основна причина дитячого дорожньо-транспортного травматизму – недотримання правил дорожнього руху та вимог безпечної поведінки на дорозі дітьми та дорослими. Шановні дорослі, будь та прикладом для дитини в поведінці на дорозі в якості як пішохода, так і водія. А найголовніше – бережіть своє життя та життя ваших дітей. На Тернопільщині розшукують мешканця села Байківці. Кобань Віктор Володимирович вночі 1 жовтня вийшов з дому та не повернувся. Чоловік на зріст 1,70 м середньої статури – очі у нього карі. Був одягнений у сині джинси, чорні кросівки та темний светр. Зниклий хворів психічними розладами. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження чоловіка, телефонуйте у поліцію.